Шановні жителі Завтанівського району, на жаль, ми завжди хочемо сесію районної ради зробити вимогу, прийняти якихось рішень або церкви. Ви бачите, наш мер міста ходить постійно з жінками, кругом їх хочуть зробити юду, замість того, щоб сісти от сім голів ОТГ і з собою домовитися, як правильно з цієї ситуації вийти. Перший я в коридорі, він почав розказує, чому ви юрківцям передаєте лікарню. Я йому кажу, що таке? А чого? Я кажу, якщо я передам Веренчанці, тобі буде нормально? Ну, кудись є 6 об'єктів, є 6 ОТГ. Ми мусимо між собою так, ми між собою дві всі голови ОТГ, які домовилися. І для нас нема різниці, куди зараз передати. Завтра ці всі 6 ОТГ мають думати, як утримати цю лікарню, щоб ми її не закрили. Тому що люди у нас завтра будуть питати, що ми зробили з цією лікарнею. На жаль, один район, одна громада у нас не вийшла. На жаль, ніхто Веренчанки не хотів, я вже скільки разів звертав. Ніхто не хотів до Рошівців. Приєднали село Вербівці, і ви знаєте чого? Тому що радиш, боявся йти на вибори, бо знав, що програє. Тому виникла у нас така ситуація. На жаль, що вона є. Але я сьогодні радий, що сьогодні 6 громад сіли голови і знаходять між собою якийсь консенсус. І сьогодні віддавати перевагу, чи ми віддамо їм, чи віддамо місту, от як вирішувати голові районної ради. 10 тисяч чи 50 тисяч, які сьогодні консолідують і роблять. От що завтра вікно получить, будемо казати, приміщення, в якому ми знаходимося. Тут же буде знаходитись адміністрація і всі послуги надаватися. Орендна плата 1 гривня. Для вікна цього приміщення 1000 років не потрібно. Але що завтра він, як голова громади, я, як депутат з Кострижівки, маю своїм жителям сказати, що ми, наприклад, все лишили заставні, а нам нічого не залишили в нашій громаді. Адже це будували цілим районом. Тому ми хотіли прийняти рішення без права продажу, без права зміни. Залишити кожної громаді по одному об'єкту, бо так заставні вже залишили 5 об'єктів. І ми сьогодні в Палаці культури, було у нас 20 чимось чоловік працювало. Сьогодні, вказується, 7 чоловік. А представте, що ми передамо лікарню, де працює 350 чоловік. І що, скоротимо, лишимо завтра 150 лікарів і закриємо нашу лікарню? Ви ж розумієте, що сьогодні питання не йде цього приміщення. І поки всі голови громад сьогодні не знайдуть спільний консенсус, ми з цього не вийдемо. І один одному будемо тягати, з того нічого не вийде. Тому я вас, жителі Заставнівського району, дуже прошу, ви не входьте у ці політичні амбіції. Ви послухайте людей, ви зараз будете чути, кожного голову громади. Бо це майно цілої громади Заставнівського району. І я впевнений, що пройде років 5-10, все рівно 7 громад залишиться, 2-3, може 1. І ніхто це майно від це нікуди не забере. Воно повинно служити людям і тут залишитися. У нас сьогодні стратегічне питання – не закрити лікарню і не закрити амбулаторії по селах. І зберегти культуру, хоч як ми можемо це робити. На жаль, ніколи у нас не було проблем ні з Веренчанківським головою, ні з Вікнянським, ні з Юрківським, коли передавали культуру. Вони забрали і могли з людьми собі знайти консенсус і все утримували. А тут рішення апеляційного суду не виконують. То скажіть, як голові районної ради поступати, коли на рішення апеляційного суду, щоб вони, при тому, коли вони утворювали, мали всі об'єкти забрати, вони не хотіли брати. А за два дні до сесії приходять і кажуть, що треба брати. Сергій Іванович, шановні жителі Заставнівського району, ми сьогодні звертаємося всі працівники ОТГ, крім Заставнівського, на жаль, крім Заставнівського ОТГ. Сьогодні на сесії Заставнівської районної ради було питання по розподілу майна, яке належить Заставнівській районній раді, де вона є засновником. Тобто всі депутати голосували, але окремі жителі міста Заставнів прийшли і помішали проводити сесію. Ми домовилися, колегіально домовилися, що будемо проводити засідання голів ОТГ спільно всі. Тут присутні представники всіх ОТГ і голова Заставнівської ОТГ. Ми провели певний період часу тут, порозмовляли. І коли дійшло до вирішення, до недовирішення питань, до узгодження окремих питань, які могли би вийти на сесію, на розгляд депутатів сесії Заставнівської районної ради, значить, одноголосно Василь Йосипович, на жаль, як голова Заставнівської ОТГ, покинув засідання і вирішив не приймати в ньому участь. Тільки тому, що він не хоче приймати участь у розподілі майна для всіх жителів Заставнівського району.
Тобто, скажімо так, його думка протилежна, якщо вона знаходиться в заставі, чому вона має бути десь користуватися інші громади, інші жителі Заставського району. Ми вважаємо, що це не так, враховуючи позицію і заставних, і жителів заставних, і всіх сіл Заставського району, значить ми десь до цього часу проводили узгоджуючи дії по цих всіх питаннях. Були домовлені голів ОТГ, і ці узгоджені дії, вони узгоджені висновки, вони сьогодні і розглядалися в сесії Заставницької районної ради. Ну, на жаль, вже з названих причин, коли не зміг голова районної ради тільки через те, що ми мішали провести сесію і прийняти бюджет, і інші питання, і, скажімо так, склалася не зовсім здорова ситуація у Заставницькому районі. Зокрема, з розподілу цих всіх питань. Можливо, хтось хоче дотягнути, відтягнути, щоб потім десь якийсь закон, законодавчим вже не могли претендувати всі громади Заставницького району на ті чи інші власності, на ті чи інші об'єкти і таке інше. Може, якісь інші ще закулісні, невідомі нам причини, але ця вся така якась незрозуміла тактика дій, таке інше, воно приводить до того, що сьогодні всі громади, крім Заставницької об'єднаної територіальної громади, вони, на жаль, напевно, будуть позбавлені права мати, приймати участь і бути власниками тих чи інших об'єктів, які будували і діди, і сати, і весь, і вся громада району будувала і так далі. Ми сьогодні це питання вже обговорювали, як і раніше, голови ОТГ, як представники своїх ОТГ, своїх громад, своїх жителів. Ми все-таки настоюємо на те, щоб було цивілізовано, чесно, порядно, розділено між усіма громадами ті чи інші об'єкти. Незалежно від того, як ця громада називається, і як кула носить назву і таке інше. Тому що люди всі рівні, мали би бути. Тому є пропозиція, ми коротко до вас звертаємося, до жителів Заставницького району, звертаємося всі голови ОТГ, звертаємося того, щоб все-таки здоровий глузд переміг, щоб все-таки не було цих амбіцій, не було цих всіх нервів, які не приведуть до чого доброго. Шановні жителі сіл Заставницького району, сьогодні відбувалася сесія районної ради, де дійсно розглядалися питання, які я би більш сказав, справедливості. Тому що десь хтось хотів собі зробити ОТГ з двома маленькими селами і скрізь говорити, що нам не треба сіл, а сьогодні претендувати на всі будівлі, які будували більше 50 років наші батьки, наші діди. Наші колгоспи, радгоспи, всі вкладали великі гроші в розвиток районного центру, залишаючи сільські населені пункти, села по залишковому принципу, де не в кожному селі є і той будинок культури нормальний, і школа десь маленька і так далі. То сьогодні депутати районної ради прийняли рішення, на погоджувальних комісіях, на комісії по майновому стану, бюджетна комісія, де зібралися всі 6 голів ОТГ, депутати районної ради. Відповідно, тільки один голова ОТГ, це міста Заставне, ніколи не присутній на любих нарадах стосовно поділу майна, яке належить до всього Заставнського району, бо, вибачте, Василь Йосипович хоче все залишити тільки за Заставну. Ну скажіть, шановні жителі Заставницького району, хіба це буде чесно по відношенню до наших дітей, батьків і так далі? Бо це ж все майно, до речі, власником всіх будівель була районна рада. І це не означає, якщо дійсно депутати районної ради віддадуть якесь приміщення певне в Веренчанській ОТГ, в Кадубовецькій ОТГ, Горішньо-Шеревецькій ОТГ, Вітнянській ОТГ, Юрківецькій ОТГ, Кострижівській ОТГ, то це означає, що хтось забере на плечі і приміщення заберуть у Кадубівці, Чувричак, Чурищиці. Приміщення будуть. Просто буде справедливість, чуть-чуть буде справедливість. І я думаю, що депутати районної ради, які ще сьогодні є,
цього скликання прохання прийти, підтримати цей поділ, десь воно рівно, десь воно не рівно, але краще чуть-чуть буде за ОТГ, чим не буде нічого. Тому велике прохання, шановні жителі, у вас, ви знаєте, хто у вас діючий депутат районних рад. Скажіть Василю, Петрі, іди туди на сесію і підтримай усі села. Ми вас просимо. Дякую за увагу. Декілька слів по сьогоднішній сесії. Значить, дуже складна ситуація, дуже болісно у нас відбувається процес децентралізації. У нас склалася така ситуація, що Заставинського району у нас не буде. Я думаю, що всі це розуміють, тому що голосували ми сьогодні вже до Чернівецької районної ради, до обласної ради у нас утворилися об'єднані територіальні громади. І тому у нас постало питання на сьогоднішній день розподіл майна спільної територіальної власності. Значить, майно, яке сьогодні є засновником районна рада, воно належить усім жителям, які проживають у Заставинському районі. І для того, щоб було чесно і справедливо, то це майно повинна кожна громада на якусь частку претендувати. І для зробити це розумно, краще домовитися і щоб не було ніякого скандалу. На жаль, це не вдалося, і на сьогоднішній день у нас не вийшло спільної думки. Хоча кожна громада, хочу підкреслити, повинна мати якесь майно і в нас стати засновником того майно. То майно воно залишиться в заставні, але щоб люди були не ображені, то воно мало бути зроблено по справедливості. Шановні жителі Заставинського району. Не хочу багато говорити. Хочу доповнити тільки своїх колег, скажімо так, голів і представників ОТГ. Можливо, хтось на цьому поділі об'єктів і хоче зіграти. Хочу запевнити одне, що ці об'єкти передаються нам власним, ми будемо засновниками, без права продажу, а також зміни цільового призначення. Тому що якщо вам хтось буде цим лякати, не ведіться на такі провокації. Дякую за увагу. Я заступник сільського голови Юрковецької об'єднаної територіальної громади. Працюю у сфері, працювала сільським головою, працюю і зараз. І питання того, що спільне майно територіальних громад велося ще десь, мені здається, з 2008 року, з 2008 року. Сьогодні воно постало дуже гостро, тому що Заставинський район все ліквідовується, його вже не буде Заставинського району. І через кілька днів ми вже всі будемо у Чернівецькому районі Чернівецької області. Але майно, яке є на території Заставнівського району, а саме в місті Заставне, воно належить, ми говоримо тільки, прошу всіх зрозуміти, з розумінням поставитися і зрозуміти, мова йде тільки про майно, яке належить до району, районної власності районної ради. Тому що це майно було, вже мої попередники говорили про те, що воно було збудовано усіма колгоспами, селами. І на той час, коли це будувалося, це 60-ті, 70-ті роки, частина 80-х роках, це бралася певна частка з того колгоспу і ущемлялися люди в тому чи іншому селі. На сьогоднішній день йде мова про те, щоб хтось був власником, не вірніше власником, щоб були розпорядниками коштів індивідуально того чи іншого майна. Бо якщо буде спочатку, от коли проводилися наради, вже наради було сьогодні шоста така нарада сільських голів, говорили про те, що може якусь один об'єкт розділити на кілька частин, то справи не буде. Має бути хтось один засновник, то і тоді буде якась буде результат, і можна буде, і люди це побачать. Зрозуміло, що є громади, які тільки що створилися. Це не так просто буде зараз цим майном управляти, але справляться всі. Тому що ми тут живемо, і ніхто звідси нікуди не буде покидати, а кожна громада має працювати для своїх жителів, для своєї громади. І має бути такий результат. Ну, всі чули вже і ще будуть бачити, чути, тому що ці баталії не закінчаться так дуже швидко з міським головою, тому що, ну, я розумію, що кожен хоче захищати своє, ну, але ми так само приїхали сюди, ну, та нас теж є частка кожного населеного пункту, і громади зараз великі, і люди мають, не мають бути ущемлені у своїх правах і отримувати усі послуги.
Я думаю, що ці тренінги пройдуть дуже швидко. І депутати повинні зібратися, бо сесія в нас не закрита, тільки оголошена перерва. Мають прийти депутати з кожного населеного пункту, депутати районних рад, які ще поки що вони є діючими, і мають прийняти рішення. Впевнено, чітко, і щоб потім не було соромно за те, що ми... Бо ми так виходить, що ми сьогодні стоїмо як на історична віха, тому що завершується дія Заставівського району, а справедливість має бути. Дякую. На сьогоднішній день це питання розподілу майна, яке було в спільній власності, воно дуже схоже до того, як в нас в сім'ях буває. Був батько, була мати, була спільна власність, були діти. Коли не стає батька і матері, залишається майно. Так само в нас. Немає, не буде зараз ні районної ради, ні районної адміністрації. Майно району є спільним. Оскільки нас вийшло 7 дітей, значить воно повинно бути розділено між тими 7 дітьми. Відповідно, 6 голови громад прийшли, вирішили пропорційно, може не так відносно пропорційно, тому що є об'єкт, який великий, є об'єкт менший, але ми дійшли якогось консенсусу, що відійде до якої громади. Всі вдарили по руках і ніби прийняли рішення, що так буде справедливо. Значить, Заставницька громада відмовляється від такого поділу майна.